разом з установкою каменів і спеціальних стовпів, що відображають відстань до конкретного населеного пункту чи напрямки руху, почалася історія дорожніх знаків. З розвитком автомобільної промисловості їх кількість довелося істотно збільшити. Сучасні правила дорожнього руху містять більше сотні знаків. Що вони означають, розповім вам я, Даринка Чорна. Всі вже звикли до дорожніх знаків, тому інколи навіть не зважають на них. Поява проблеми регулювання доріг з'явилася ще до виникнення машин. Перші дорожні знаки з'явилися в давньому Римі. В часи правління імператора Августина на вулицях Рима можна було зустріти знаки «Небезпечне місце» або «Поступися місцем на дорозі». Дорожні знаки залишались табличками з підписами, які давали інформацію людям до 1900 року. Звичні для нас знаки з'явилися у 1903 році у Парижі. А вже через 6 років було прийнято рішення ставити дорожні знаки по правій стороні дороги. Час минав, кількість автомобілів збільшувалась, і інтенсивність їхнього руху також. Тому чітке регулювання потоку транспортних засобів було просто необхідним. І в основному акцент робився на цьому. Хоча історія дорожніх знаків налічує всього трохи більше сотні років. За цей проміжок часу було придумано більше тисячі елементів. Змінювалися матеріали виготовлення, варіанти подання та зовнішні характеристики. Але суть залишалася завжди одна. Виділяють наступні знаки – попереджувальні, заборонні, інформаційні, сервісні. Такі, що визначають пріоритет проїзду, які надають додаткову інформацію, та такі, що встановлюють особливі приписи. При позначенні в кожному конкретному випадку використовуються певні кольори і геометричні фігури. Це робиться для спрощення сприйняття знаків, а також їх своєчасно виявлення при русі. Крім того, однотипні елементи завжди простіше запам'ятати. Напевно, кожен з вас щодня зустрічається з ось такими знаками. Але чи кожен розуміє, що вони означають? Чоловічок, що мандрує у синьому трикутнику, знак знайомий кожній, навіть найменшій дитині. Звісно ж, це пішохідний перехід. Або ось такий знак з велетенською буквою «П». І якщо ви думаєте, що це буква «Р», ви дуже помиляєтесь. Насправді, гігантська латинська буква «П» означає, що тут ви можете залишити, себто припаркувати свого металевого коня. Ну гаразд, деякі знаки я таки знаю, але що, до прикладу, означають ось такі знаки? Запитаємо у фахівця. Що означає знак з двома людьми та велосипедом? Цей дорожній знак позначає відокремлену ділянку, де дозволяється рух лише пішоходам та велосипедистам. Які знаки повинен знати кожен, а які є спеціальними? До прикладу, для водіїв вантажівок чи електромобілів. Усі дорожні знаки повинен знати і виконувати кожен учасник дорожнього руху. Проте є деякі спеціальні, призначені обов'язково до виконання водіям вантажівок. Також у нас в Україні починають з'являтися знаки, які позначають місце для зарядки електромобілів. Чи з'являються в Україні якісь нові дорожні знаки? Що вони позначають? У нас у Львові недавно з'явились дорожні знаки, які називаються «Жовтий добродій», які ставлять біля пішохідних переходів, де так звані «Жовті добродії» допомагають пішоходам, які йдуть до школи чи в садочок, так само після школи чи після садочку, безпечно переходити проїжджу частину. Також можуть вводитись інші дорожні знаки, проте це все відбувається через зміни до правил дорожнього руху. Як навчитися розшифровувати дорожню розмітку? Ну, окрім зебри. Про це, звісно ж, усім відомо. Уся дорожня розмітка зображена в правилах дорожнього руху. Кожен, хто вчить ці правила, повинен її знати і в подальшому обов'язково виконувати, якщо він є учасником дорожнього руху. Що порадити пішоходам і водіям? Пораджу бути взаємовічливими один до іншого, а також обов'язково виконувати правила дорожнього руху. Дуже дякую вам за інтерв'ю. Була рада знайомства. Дякую вам. Надіюсь, що ви власним прикладом будете мотивувати інших дотримуватись правил дорожнього руху. Життя таке коротке і таке прекрасне, тож правила іноді таки варто порушувати. Ну, звісно, якщо це не правила дорожнього руху. Бережіть себе і будьте пильними. А з вами була я, Даринка Чорна. До зустрічі!
зустрічі у нових ефірах. Па-па!